Китай визнав Росію державою-агресоркою. Лідери нордичних держав підтримали членство України в ЄС і НАТО. А Володимир Зеленський виступив в Гаазі та закликав притягнути диктатора до відповідальності. Про найголовніші міжнародні події – далі у дайджесті. Володимир Зеленський приїхав до Фінляндії. У Гельсінках його зустрів президент держави. Вони обговорили допомогу Україні в обороні від агресора та новий санкційний пакет ЄС проти Ерефії. Ми підтримуємо і далі будемо підтримувати вашу країну. 15-й пакет допомоги вже готується. І я абсолютно впевнений, що буде і наступний, 16-й. У Гельсінках президент Зеленський зустрівся із іншими представниками дружніх країн на саміті «Україна-Північна Європа», а саме з прем'єрами Данії, Швеції, Норвегії та Ісландії. Головною темою переговорів була безпека нашої країни та дотримання формули миру. Також після саміту лідери країн Північної Європи створили спільну заяву, де підтримали наше членство в ЄС і НАТО. Очільники нордичних держав наголосили, що майбутнє України та її народу в євроатлантичній родині. Україна, як ви знаєте, бореться дійсно не тільки за власну свободу, але й за нашу. Швеція забезпечує Україну значними бойовими можливостями. Ми надалі будемо надавати військову і гуманітарну допомогу стільки, скільки це буде потрібно. Буде підніматися питання відповідальності за це незаконне вторгнення. Ми хочемо використати час того саміту для обговорення конкретних питань, присвячених формулі миру, яку запропонував президент Зеленський. Володимир Зеленський виступив на засіданні Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Український лідер наголосив, що притягнути агресорку до відповідальності можна лише завдяки трибуналу. Президент нагадав, що лише у квітні окупанти скоїли 6139 воєнних злочинів. Унаслідок цього загинули 207 людей, з них 17 дітей. Безумовно, ми всі хочемо бачити тут іншого Володимира. Ми хочемо бачити його в Гаазі, того, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії. Китай визнав РФ агресором. Країна Азії проголосувала за резолюцію Генасамблеї ООН. Підтримали таке рішення ще 121 держава світу. А от сама Московія, Білорусь, Нікарагуа, Сирія та КНДР проти. Ще 18 утримались. Новий оборонний пакет від Штатів, а саме допомога Україні на 300 мільйонів доларів. Туди входять боєприпаси для хаймерсів, протитанкова зброя, артилерія, гаубиці, авіаракети та інші смаколики для ворога. А Данія виділила для ЗСУ 250 мільйонів доларів. Ці кошти підуть на техніку для контрнаступу, зокрема й на закупівлю ППО та боєприпасів. Ми готові надавати подалі Україні всю підтримку, на яку ми здатні. Ми розуміємо, що знову ж таки нагально необхідним є озброєння. Ми вчора буквально оголосили про новий найбільший данський пакет допомоги. І ми вже розглядаємо питання нових пакетів допомоги Україні. Ми дякуємо світу за допомогу. Разом впевнено йдемо до перемоги. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.